Зараз ми будемо саджати жолоді. Відновлення дубових лісів. Ми допомагаємо лісгоспу. Це вже залежить від роботи, яку ми можемо зробити. Ми разом десь посадили більше, ніж 50 тисяч дерев. Учні Куликівської школи висаджують дерева разом із працівниками Тернавського лісгоспу. Велика проблема на сьогодні, що вирубається багато лісів. Тому це є головна мотивація, тобто зробити щось для планети, щоб, тобто щось корисне. Сьогодні вже закінчують 433. Ми кладемо жолудь по 2-3 штуки в лунку. На весну вони зійдуть. Ми вже будемо доглядати. Надіємося, що діти нам теж будуть допомагати в цьому. Щоб справити нашою бригадою, тут треба було потратити тиждень, напевно, на цю роботу. А так ми площу підготували механізовано, забили ці колики, щоб було вже визначено місце посадки. І сьогодні, бачите, десь за годину ми справились. Школяр з Хотинщини Володимир Кирилюк хоче ремонтувати дороги за допомогою пластику. Придумав це, аби повторно використовувати сміття. Це із полімер піщана маса, вона зроблена з додаванням піску. Ще є з додаванням гравію, наприклад, ось така. У неї є такі вигини, щоб, наприклад, коли гололід, машина за них могла зачепитися і так не буксувати. Облаштувати експериментальні доріжки з пластикової суміші планують у Хотинському парку, розповідає Володимир. Зараз він працює над ще одним проєктом. Шукає заміну для речовин, з яких виготовляють чеки. Зараз ми експериментуємо із термопапером, на якому знаходиться бісфенол. Сам бісфенол сприяє тому, щоб на чеках з'являлися цифри і букви. Але він шкідливий для тіла людини. Вихованці еколого-натуралістичного центру спостерігають за пінгвінами Антарктики. Фото отримують від українських полярників. Водночас відстежують зміни клімату у Чернівцях. Ми беремо, прикладаємо наш листочок і дивимося приблизно, який це колір. Після того, як ми визначили колір, ми це беремо і записуємо все у щоденних спостережень. Ми відкриваємо додаток RobUp, нажимаємо на значок камера, наводимо на нашу березу і її фотографуємо, і завантажуємо фотографію. Дані спостережень завантажують у міжнародну систему ГЛОБ. На їхній основі вчені роблять графіки зміни клімату. Я з батьками багато спорила, чогось добилася. Ми почали якось більше до цього ставитися серйозно, тому що всі вже на землі бачать ці зміни клімату. І з підлітками я своїми про це говорила. Для когось це шутка, для когось це вже теж серйозно ставиться. Назар Шевченко, Влад Баранський. Новини на Суспільному.